так от показує, як Smart Roadster їздить українськими дорогами Самбірського, Старосамбірського району. Це наша дорога, друзі. Дорога, от що відбувається зі сторони. Спорткар ніколи не думав, що може літати по такому гран-прі. Гран-прі, але не де Монако, а гран-прі де Самбір. Доїжджаємо. Трошки зустрічі. О, зупиночка. Перепрошую, у нас ямочки. Вон зупиночка і церквулечка. Так що такі трудові будні. Брутального Шуріка трудові будні. Як правильно ми от подорожуємо Західною Україною. Так, зараз покажу себе. Бо я ж типа теж в кадр хочу попасти. От. Всім привіт. Трошки такого влогу для нашого каналу, для мене. Прапорець висить, все. Машинка їздить. Тут теж люди живуть. Правда, не знаю, чи тут є Wi-Fi проведений, що мало було щось зробити, але вони бачать, от бачите, якась фермочка. Крім того, що бездоріжжя. Але якісь зупинки роблять. Автобус, певно, теж якийсь їздить. Але машин нема. Вже от їду. Пів години часу, машин не бачу. То, напевно, колись була школа. Дивимося справа, маємо щось якесь таке заведення. Так що, якщо ви думали, що я шукаю Макдональдс, це брехня. Я Макдональдс не шукаю, підозрюю, що його немає. Якщо він був, то він, напевно, був ось тут. І його закрили. Отаке відео присвячено селищу Скелівка. Всі, хто зі Скелівки, лайкаємо. Прокатую до вас дорогу на спорткарах. І навіть бачу заправочку Укрнафта. Якщо що, правда, не знаю, як зробити нафту. Але зараз будемо бачити. Все. Всім гарного перегляду.